Телефонують невідомі особи, представляються начальником податкової інспекції, зокрема моїм прізвищем, от, з проханням залагодити певні питання, які стосуються там або ж проведення перевірки, або з проханням надання якоїсь матеріальної допомоги. Зазвичай називається якась певна сума грошей, яку просять від відповідних представників підприємництва. Схема видурювання грошей проста. З одноразової телефонної картки злочинець телефонує підприємцю і вимагає гроші взамін за сприяння в перевірці податкової. Діють аферисти через посередників, водіїв таксі. Мовляв, пакет з грошима треба віддати таксисту. Схожі авантюри були зафіксовані не тільки в Тернополі, а й в кількох районах області. У податковій пояснюють, усі перевірки проводять відповідно до податкового кодексу. Вони є планові і позапланові. Податкові також наголошують, безпідставних перевірок немає, тому довіряти телефонним шахраям в жодному випадку не можна. Якщо ви отримали таку пропозицію, звертайтеся на гарячу лінію податкової 23 63 92. Хотів би звернутися до громадян міста, до підприємницьких кіл, щоб, якщо потрапляють такі телефонні дзвінки, відповідним чином реагували, по-перше, інформували, є в нас служба телефон довіри, є служба безпеки нашого відомства, які відповідним чином будуть реагувати.